що тривога не може тривати вічно, тому що це емоція, яка має свій початок, вона піднімається і опускається. Чи немає у вас відчуття, що це є штам? Бо про дитячу травму, мені вже здається, з усіх усюд говорять. Мені здається, дуже гарне запитання. Як ви реагуєте, коли клієнт бреше або прикрашає реальність? Друзі, вітаємо вас! Ми в психологічній студії «Сенс». У нас продовження епізодів психотерапії сенсу. Мене звати Ольга Талипська, і ми сьогодні будемо говорити про тривожно-депресивні розлади. І будемо спілкуватися з Анастасією Бойко, практичною психологиною психологічної студії «Сенс», консультанткою у напрямках когнітивно-поведінкова терапія, схемотерапія, психоаналіз. Вітаю, Анастасія. Вітаю вас. Анастасія, почнемо з першого запитання. Зараз мені здається, що наша розмова буде побудована такою лейтмотивом наскрізної дії, буде, що моя тривога тривожиться. Людини, яка би сьогодні не відчувала тривоги, я принаймні в своєму колі точно не зустрічала. І ми тривожимося весь час. Чи є повітряна тривога, чи немає повітряної тривоги. Ми залежні від умовного телеграм-каналу, куди летить. Наскільки це надовго з нами? І чи ми колись зможемо жити без тієї тривоги тривожної? Дозволю собі так сказати. Та, яке цікаве запитання. Насправді, дійсно, зараз є дуже багато факторів, які впливають на нас і можуть викликати в нас підвищення тривоги. Чи це новини, чи це повітряна тривога і інші речі. І якщо ми говоримо про патологічну тривогу, то вона наступає тоді, коли ми вже тривожимося і з причиною, і без причини. Бо тривога – це є наша базова емоція, і вона є нормальна. Вона сигналізує нам про небезпеку, вона каже нам, тобі потрібно заховатися в укриття, чи тобі потрібно бути більш уважною зараз. Тобто, загалом тривога – наш друг, вона корисна для нас. Але тоді, коли ми починаємо надміру тривожитися за все, коли тривога супроводжує нас відразу, як тільки ми відкрили очі, як тільки ми прокинулися, тоді вона починає ставати для нас проблемою. Але добра новина, що тривога не може тривати вічно, тому що це емоція, яка має свій початок, вона піднімається і опускається, тобто спадає через якийсь час. Але якщо ми постійно тригеруємося, тобто є якісь думки, які нас схвилювали, вона може довго триматися на одному рівні. Тому якщо зникає подразник, тривога має знижуватися. Тобто вічно з нами вона бути не може, але, на жаль, поки не зміниться ситуація в країні, ми будемо мати такий підвищений тривожний фон. Чи це може, верніше, чи є ризик того, що ми його візьмемо собі як за модель поведінки? Бо коли не тривожно, безпечно, а чому мені не тривожно, і я починаю себе накручувати, і мені стає тривожно, і тоді мені стає легше. Так, таке буває, і це, до речі, симптом інколи є генералізованого тривожного розладу, що як тільки я заспокоююся, починаю думати, щось не так, мені чогось бракує, я маю тривожитися, і тоді все буде окей. Але з часом ми схильні набувати нових патернів поведінки і звикати до нової норми, коли безпека – це стабільність, це те, що нас має оточувати. Саме визначення тривожно-депресивні розлади. Тут є дві складові. Є тривога, яку ви гарно виписали, і є депресія. Якщо, напевно, говорити вже клінічна депресія, не те слово, яке ми вживаємо в ужитку, нівелюючи справді захворювання. Але наскільки розумію, що є такий невидимий місточок між тривожністю і депресією, наскільки він крихкий, але відштовхуємося від нинішніх умов життя. Дивіться, я би тут наголошувала на тому, що є окремо депресія як розлад, і є група тривожних розладів, які включають в себе різні розлади. І зараз сучасні міжнародна класифікація хворіб, наприклад, не виділяє єдиного тривожно-депресивного розладу, а розділяє ці поняття. Але вони можуть бути паралельно у людини. Тобто вона має депресію і, наприклад, тривогу. Але це два різні розлади. І якщо говорити визначення, то депресія – це клінічний розлад настрою, який впливає на ментальне, фізичне і емоційне здоров'я людини. І депресія має такі симптоми, як погіршення сну, причому може бути, наприклад, поганий сон, тобто не можемо заснути чи постійно прокидаємося вночі, або навпаки надмірна сонливість. Так само проблеми з апетитом, коли або ми хочемо надмірно їсти, або їжа втратила свій смак, нічого не хочеться їсти. Так само це є постійно знижений настрій, як мінімум 2 тижні і більше.
Крім того, може бути апатія, нічого не хочеться робити, знижується соціальна взаємодія, тобто нам не хочеться говорити з іншими людьми, можуть бути, на жаль, суїцидальні думки, знижена самооцінка, тобто так більш критично, негативно ставимося до себе. Ось загально картина депресії є такою. А тривожні розлади – це група розладів, в яких тривога, власне, є центральною. Тобто це такі розлади емоцій, де тривога є надмірна і не відповідає дійсності. Тобто подразник не діє на нас, а ми тривожимося, наприклад. Тобто вона не відповідає дійсності. І до тривожних розладів ми включаємо фобії. Наприклад, людина боїться собак або боїться літати літаком. Також це соціальна фобія, коли людина боїться взаємодіяти з іншими людьми, дуже хвилюється. Інколи виділяють до тривожних розладів ОКР, тобто обсесивно-компульсивний розлад, де в людини є нав'язливі думки, які вона постійно прокручує, і нав'язливі дії, за допомогою яких вона ніби заспокоює свою тривогу. І панічний розлад, тобто коли в людини виникають панічні атаки, і теж вона постійно боїться, що нова панічна атака з нею станеться найближчим часом, такий постійний схвильований стан. Ще, до речі, можуть виділити тривогу за здоров'я, як окремо тривожний розлад, коли людина надмірно оцінює свої тілесні симптоми і може думати, раптом в мене якась серйозна хвороба невиліковна. Дивіться, наскільки я розумію, що в будь-якому нашому прояві, назвемо їх позитивне, негативне, тривожність, якщо вона виходить за межі, вона є негативна, завжди є вторинна вигода. Отже, якщо, наприклад, ми щось заїдаємо, це є теж вторинна вигода. Або ж, наприклад, ми дуже панічно переймаємося за своє здоров'я, як ви сказали. Теж є якась вторинна вигода. Звідки вона береться, чи коректно вживати з приводу тривожних розладів, що є вторинна вигода? Ми можемо так сказати, що, наприклад, якщо я тривожуся, я буду більш уважна, я, наприклад, більш ретельно буду перевіряти свої якісь робочі повідомлення, чи більш ретельно готуватися до якихось подій, і тоді я з меншою ймовірністю зроблю помилку, наприклад. Або я буду дуже ретельно ставитися до свого здоров'я, часто здавати аналізи, часто перевірятися. Є нижчий рівень, що я захворію, або вища ймовірність, що мені вчасно діагностують якесь захворювання. Але зворотня сторона медалі набагато гірша, і вона перекреслює ці всі вторинні вигоди. Тому що, от уявіть собі, вам треба написати лист на роботі, і ви його 10-12 разів перевіряєте. Скільки часу ви будете робити цей лист? А якщо ви робите це кожного дня, а якщо ви робите це кілька разів на день, тоді ваш 8-годинний робочий день стає 12-годинним робочим днем, бо ви постійно це робите і постійно перевіряєте. І через скільки часу ваша нервова система буде виснажена. Але цей процес якось можна взяти під контроль самостійно, без того, аби звертатися до фахівця? Це залежить від того, наскільки яскраво проявляються симптоми. І наскільки людина може усвідомити, що вона насправді зараз тривожиться. Бо деякі симптоми ми переживаємо, як це щось нормальне, або це частина нас. Бо ми, наприклад, все життя привикли, що ми тривожимося, і ми можемо не помічати, що в нас щось не так. Просто втомлюємося трохи більше, або просто трішки довше працюємо. І ми не розуміємо, що насправді наша нервова система виконує дуже велику роботу. А коли людина розуміє, я зараз переживаю, інші люди переживають набагато менше, ніж я, можливо, це щось не так, можливо, я тоді можу щось почитати або подивитися якусь літературу, з'ясувати, що би це могло бути. І усвідомлення є таким першим кроком і дуже важливим кроком, який допомагає зрозуміти, що зараз в моєму організмі або в моїй нервовій системі щось відбувається, і я можу цим керувати. Тривога, наприклад, це повітряна тривога. Одна людина реагує, повітряна тривога. Що буде, те буде, умовно. Інша починає панічно боятись. Це залежить від типу нервової системи сприйняття тривожних якихось певних сигналів, зокрема, як ілюстрація повітряна тривога. Тут може бути кілька факторів. Перший – це біологічні. Наприклад, коли, так як ви сказали, наша нервова система більш схильна збуджуватися, і ми тоді так більш бурхливо реагуємо на якісь речі, або в нас в сім'ї чи в родині були люди, які мали тривогу,
і тоді ми біологічно, генетично будемо більш схильні до того, щоб тривожитися. Є психологічні фактори. Це, наприклад, коли ми мали досвід, де ми більше тривожилися, і це нам допомогло, бо ми тоді були більш зібрані. Або там ми маємо травматичні події в нашому досвіді, де був якийсь булінг, чи сварки вдома, чи інші фактори, які спричинили до того, що людина є більш тривожна, ніж інші люди. І тоді в ситуації повітряної тривоги, до прикладу, вона схильна більше реагувати на це. Тривога і страх. Вони начебто схожі, але в них є різниця. Бо страх ти точно знаєш, про що він, чого ти боїшся, якщо сам собі зізнаєшся. Бо є ще ж момент, мені здається, такого незізнання. А тривогу дуже важко намацати. Чи є якась така, можливо, практика, щоб відрізнити тривогу від страху? І що тоді робити з тривогою безпосередньо, коли ти розумієш, що вона є, та нічого не можеш з нею зробити? Знаєте, я, напевно, тут проілюструю на такому простому прикладі. Якщо переді мною повзе змія, і я безпосередньо її бачу, і я відчуваю, що мені стукає серце, я так пришвидшено дихаю, то це страх. Бо є об'єкт, який викликає у мене реакцію. Якщо змії переді мною немає, але я собі думаю, а раптом десь тут, вона, можливо, десь на вулиці ховається, або в кущах ховається, яка ймовірність, що вона може тут бути. І об'єкту в нас немає, але ми про це думаємо, і виникає така сама реакція. Тобто стукає серце, я швидше дихаю, в мене там пітніють долоні, наприклад, то це тоді більше говорить про тривогу. І в такому разі найпростіший і найбільш доступний спосіб, як собі допомогти, це заземлитися. Тобто, якщо є можливість, то присісти, відчути опору за спиною і дихати. Тобто дихання – це такий дуже доступний для нас орган, бо серцебиття ми не можемо стишити. Ми не можемо силою думки зробити так, щоб серце стукало повільніше. Але контролювати дихання ми можемо. І тоді ми робимо так, щоб наш вдих був коротший за видих. Тобто найпростіша схема – це, наприклад, на 4 рахунки ми вдихаємо, а на 6 рахунків видихаємо, рахуючи собі в умі, до прикладу. І це така екстрена допомога, скажімо так. І ще такий випадок з життя. Я спілкувалася нещодавно з однією вчителькою, яка говорить, що зараз дуже тривожні батьки. І вона дала мені ряд пояснень, тому що якщо повітряна тривога, якщо чоловік, наприклад, на фронті, воно все підсилює емоційний стан. Чи допомагає, наприклад, практика дихання в таких станах? І що робити? Чи не призведе це в майбутньому, чи може призвести ризик до депресивних станів? Ну, знаєте, дихання – це такий перший крок, щоб допомогти собі тут і тепер. А далі робота є більш складна, тобто усвідомити, чому я тривожуся, чи є якісь тригери, які зараз на мене впливають, і які я можу забрати, наприклад, зі свого життя. А якщо я не можу їх забрати зі свого життя, як я можу до них ставитися по-іншому, щоб, наприклад, в мене не виникала така сильна тривожна реакція. Тобто тут вже більше розглядається і середовище, і досвід людини, і її думки, і як це можна змінити. Ми переходимо з вами до наступного блоку. У нас є запитання, які будуть якраз перегукуватися із темою нашої розмови сьогоднішньої, і практика, яку ви застосовуєте у роботі. Як навчитися жити без постійного внутрішнього, в лапках, двигуна, коли не треба нічого доводити, контролювати чи виправдовувати? Це таке питання, на яке складно відповісти коротко. Ну, напевно, знову ж таки, я почну з усвідомлення, що перший крок – це сказати собі і помітити те, що я постійно хвилююся, що я постійно про щось думаю, я постійно планую, що я маю далі робити. Тобто зрозуміти, що це в мене є. А наступний крок – це зрозуміти те, що якщо я не буду відпочивати, я не буду могти і працювати. Тобто сприймати релаксацію і відпочинок як частину свого життя, яка нам є необхідна. Тому що відпочинок ми можемо собі це уявити як бензин в автомобілі. І якщо це автомобіль, ми їдемо, і в нас закінчується бензин, якби ми не казали собі «вперед, ти зможеш, давай, рухайся», бензину немає, автомобіль не їде. І от, власне, відпочинок – це те паливо, без якого ми не можемо рухатися вперед. Я тут трішки розширю це запитання, бо за моїми спостереженнями, суб'єктивними,
Але зараз в мене в оточенні дуже мало людей, які просто можуть собі розслаблено розслабитися. Бо в них все одно є тривога. Вони це усвідомлюють, але вона нікуди не дівається. Це ознака нинішнього часу, і це потрібно прийняти і все-таки якось спробувати розслабитись далі, чи який інструмент. Так, часто ми, особливо так, коли ми читаємо медіа або там дивимося в інстаграмі, ми можемо порівнювати себе з іншими, бачити, що всі рухаються, всі щось роблять, або там купа новин, вихор подій, все несеться. І в такому разі дуже часто ми можемо вчити себе розслаблятися і відпочивати, починаючи з тіла. Наприклад, напружувати і розслаблювати різні групи м'язів тіла, щоб просто ми відчули, а як це, коли я не ось такий, коли я не напружений, коли мої м'язи розслаблені. І це також про повернення в момент тут і тепер. Що зараз я, наприклад, тільки п'ю каву, або я тільки дивлюся серіал, я не гортаю стрічку паралельно, я не думаю, які в мене плани на завтра паралельно. Так навчитися бути в одній справі тут і тепер. І це допомагає так трішки вийти з цього шуму інформаційного і зупинитися на чомусь одному. Мені тут дуже перегукується, бо я нещодавно застосувала до себе практику усвідомленого ходіння. Воно дуже заземляє і дозволяє думкам не вирувати. Наступне запитання. Чи буває таке, що психолог підлаштовується під клієнта, бо не хоче його втратити? Ну, в моїй практиці, наприклад, такого не буває, і хіба це може траплятися в молодих фахівців, але насправді такого не практикується, тому що кожна людина, вона повинна вибрати того фахівця, який їй відгукується, і коли ми так починаємо підлаштовуватися під людину, десь відмовлятися від якихось своїх цінностей чи відмовлятися від свого темпу, ми стаємо неприродніми, і тоді терапія виглядає штучно. Інколи ми починаємо фокусуватися на тому, як мені сподобатися клієнту, а не на тому, що відбувається зараз в нашому процесі, і це неефективно. Наступне запитання. Тягніть. Так. Чи варто міняти психолога, якщо замість плану помсти він пропонує якусь дорослу позицію пробачення? Мені здається, дуже гарне запитання. Ну, ви можете спробувати походити до кількох психологів. Ймовірно, більшість з них будуть пропонувати вам якусь дорослу позицію, на жаль. Тобто плану помсти від психотерапевта, психолога не дочекаєшся. Так? Ах, а була надія. Психологи потрібні тільки психам. Це стигматизуюче упередження. І як би ви на нього відповіли? Психологи потрібні тим людям, які відчувають страждання або які відчувають те, що зараз їм є не окей, і вони хочуть щось змінити в своєму житті. І психія – це взагалі якась така дуже груба категорія, яку ніхто зараз не застосовує, і вона є дуже некоректною. Тобто, якщо людина відчуває, що вона не може жити так, як жила раніше, або не може адаптуватися до чогось, відчуває, що їй погано, тоді вона може звернутися по допомогу, і це цілком нормально. Знаєте, тут мені відгукується, ви говорите про коректність. Вона мені теж дуже відгукується, бо в соціумі, особливо в теперішніх викликах часу, це дуже важливо. Але часом буває, що ця коректність, вона тебе стискає. І ти перестаєш бути самим собою. Де оцю межу, коли ти коректний з іншими людьми, щоб не зашкодити їм, не порушити їхні кордони, але водночас і бути собою. Там поселяється все ж таки більше тривога чи страх в цьому стані? Там може бути тривога про те, щоб я не образив людину, чи не зачепив її, чи, от, як ви сказали, не порушив її кордони. І при цьому ми можемо інформувати про це. Наприклад, знаєш, я хвилююся, чи моє висловлювання не буде для тебе занадто грубим. Я думаю ось так, але, можливо, в тебе буде інша думка. І тоді ми і залишаємось собою, і пом'якшуємо ніби цю ситуацію, що ми не кажемо «ти якийсь» або «я впевнена, що я думаю так», і цим ми ніби позбавляємо людину вибору або альтернативної думки. А коли ми говоримо з «я-позиції», що «я думаю», «я вважаю», «мені здається», то це твердження може бути сприйняте більш м'яко, і, знову ж таки, ми пам'ятаємо про те, що ми маємо право на власну думку. Я-повідомлення – це завжди хороша стратегія. Як навчитися приймати свої особливості психіки не як проблему, а як частину своєї сили, але без саморуйнування? Мені здається, що тривога тут якраз теж дуже ілюстративна.
в цьому запитанні? Та, тут важливо розуміти, де тривога мені шкодить. І це буде моя точка до зросту, я з цим працюю. А де, наприклад, тривога допомагає мені бути більш уважним, менеджити ризики, наприклад, більш вдало. Або якщо ми говоримо про депресивних людей, то є частина депресії, де це дуже важко, це призводить до страждання. Але окрім цього, ці люди можуть бути більш чуйними, більш емпатичними, більш тонко відчувати страждання інших людей. І це, от, власне, може бути тою їхньою сильною стороною. Але важливий баланс, бо з одного боку я можу відчувати, що це моя сильна сторона, але я не можу заперечувати реальність, що це мені шкодить, що це порушує мій сон, чи це не допомагає моїй адаптації, тобто, що це погіршує мою якість життя. Чи відповідає дійсності те, що тривожні люди по своїй природі це дуже хороші стратегії, і серед розвідників дуже багато тривожних, бо вони точно спланують всі ризики, аби досягнути своєї мети? Ну, стосовно розвідників, я не володію такою інформацією, насправді. Але те, що тривожні люди дійсно враховують більше факторів і можуть подумати, а якщо це, а якщо це, а якщо це, і так якби більш розлого подивитися на ситуацію. І в нас ще одне запитання. Давайте, обирайте. Я вже вам не підказую. Так, хто має досвід роботи з психологом? Скажіть, як ви реагуєте, якщо в сторіс психолога з'являється особисте? Вечірки, подорожі, відпочинок. Чи це нормально, чи це якось збиває довіру? Це взято з соцмереж, і тому таке формулювання. Але от право на особистість психолога поза межами кабінету. Наскільки тривожно показувати себе в інших іпостасях? Дивіться, тут залежить від того, в якому напрямку ви працюєте. Бо, наприклад, в психоаналізі до цього ставляться більш регламентовано, бо дуже важливо, коли терапевт є такою чистою дошкою, і клієнт про нього нічого не знає. Тоді він може більш вільно проєктувати якісь власні образи на терапевта. І зазвичай в такому випадку свою особисту сторінку терапевт веде закрито, тобто він долучає близьких друзів, для них він може постати будь-що, що завгодно, але на робочій сторінці є тільки робочий контент. В інших напрямках може бути по-іншому, але все ж таки таке надмірне саморозкриття, воно часто не є корисним. Але якщо хочеться? Якщо хочеться, виберіть коло людей, з якими вам окей цим ділитися, і діліться. Дякую вам дуже. Ми переходимо до наступного блоку запитань. Анастасія, а давайте поговоримо, як ви з клієнтами психологічної студії «Сенс» працюєте з тривожно-депресивними розладами. Ви теж працюєте в кількох підходах. Чи можна визначити, що якийсь підхід кращий для тривожності або, можливо, для депресії? Ну, тут мені складно так відповісти. Звісно, є дослідження, які говорять, наприклад, що КПТ є першою лінією вибору. Тобто цей метод є найбільш ефективним, але насправді для різних людей можуть підходити різні напрямки. Наприклад, комусь більш комфортно, що когнітивно-поведінкова терапія є така структурована, де є порядок денний, де є домашнє завдання, де ми виконуємо техніки, а якимось людям більше підходить такий розмовний формат, де є вільні асоціації, де є можливість так вільно розповідати свої переживання, а потім з цього всього розуміти якісь висновки або чому людина себе почуває так чи інакше. Тобто напрямок підбирається більш індивідуально під те, що потребує людина, або те, в якому вона зараз стані, чи скільки часу вона має. Бо, наприклад, КБТ-терапія, вона є більш короткотерміновою. Якщо ми говоримо про психоаналіз, то це більш така довга дистанція. Але, знаєте, я так люблю казати про те, що психотерапевтичні напрямки – це є такі дороги, і всі вони ведуть до однієї цілі – це ментальне благополуччя людини. Але те, що ці дороги будуть різними, якась довша, якась коротша, якась свої краєвиди буде мати, то це під вибір людини і її потреби. Але як ми працюємо, то в основному це, звісно, продіагностувати людину, зрозуміти, що з нею відбувається. Якщо є потреба в медикаментозній терапії, то, наприклад, скерувати її до психіатра, відповідного фахівця. Також відбувається дуже часто поведінкова активація, що ми називаємо, бо, наприклад, при депресії людина часто
часто не виходить з дому, погано себе почуває або перестає робити ті речі, які вона робила раніше, то перший крок дуже часто це так є активізувати людину, можливо, навіть скласти для неї план активностей на день, щоб вона могла робити. А далі це є робота з депресивними переконаннями, бо часто людина в депресії думає, що там я погана, світ поганий, всі до мене погано ставляться, майбутнього немає, або воно буде жахливе, чи я невдаха, не варта любові. І от ми працюємо над тим, як би можна було трансформувати ці думки в більш здорові, а також звідки вони взялися, які травматичні події до цього призвели. І це така робота з тим, щоб в теперішньому знаходити нові шляхи реагування і покращувати свій стан, але з іншого боку розуміти джерело і так опрацьовувати минулі події, щоб це не призводило до повторення цих станів. З приводу депресії, якщо вже говорити про клінічну депресію, ці маркери, які ви описали, в мене складається враження, що людина в такому стані точно сама не прийде, їй навіть буде фізично важко прийти до психотерапевта. І обов'язково, напевно, що потрібно здати якісь певні аналізи, бо наше фізичне здоров'я, хімія нашого тіла теж впливає на наш психологічний стан. Чи бували у вас, чи є клієнти, яких, можливо, приводили? Або що стало рушієм, що в такому важкому стані вони до вас приходили, і як далі ви з ними працюєте? Ну, дивіться, спершу важливо сказати, що депресія буває різного ступеня, наприклад, легкий, середній і важкий. При легкому ступені людина може сама помітити, що вона якась така пригнічена, нічого не хочеться, і звернутися по допомогу. В середньому і важкому ступені це вже складніше, коли людина починає ізолюватися, так важко їй виконувати рутинні справи, інколи вона не виходить з дому, і тут можлива допомога родичів, для того, щоб проінформувати, можливо, надати варіанти, або підсвітити збоку, що дивись, з тобою щось відбувається, можливо, тобі складно, як я можу тобі допомогти. Але для нас є важливим те, що ми не терапевтуємо примусово, чи ми не терапевтуємо з подачі родичів. Якщо людина є повнолітньою, для нас важливо те, щоб цей перший крок, навіть подзвонити і записатися, був її кроком. І це вже терапевтично. Інколи люди приходять разом, наприклад, коли людина чи дуже тривожиться, чи така пригнічена, в неї може бути така група підтримки, яка сидить в коридорі, чи просто приводить до студії, але далі в кабінеті ми залишаємося сам на сам. Я працюю з повнолітніми людьми, тобто з родичами я маю дуже рідко контакт, хіба що людина має суїцидальні думки і вона є небезпечна для себе чи для інших. Тоді ми можемо з клієнтом говорити про те, що важливо залучити сім'ю, бо вона буде таким фактором, який буде підтримувати, таким якби компаньйоном для нас в роботі. Але якщо депресія середнього чи важкого ступеню, дуже важливо скерувати до лікаря. По-перше, щоб цей діагноз було офіційно встановлено. І дійсно, як ви сказали, часто здаються ще додаткові аналізи, щоб подивитися, чи немає якихось гормональних збоїв, або дефіциту заліза, чи чогось іншого. Тобто, чи не є проблема фізіологічною, наприклад. І тоді виписуються медикаменти, і ми працюємо так якби в тандемі. Тобто медикаментозна терапія і психотерапія. І фактично шлях є тим самим, просто він може бути трішки довшим. Наприклад, на кожному з кроків ми довше затримуємося, більше про це говоримо, бо інколи ці люди так сповільнено говорять чи сповільнено мислять, і тоді просто треба підібрати той темп, який для людини є посильний. Ви згадали про те, що ви підбираєте клієнту метод, з яким будете працювати, який йому буде найкомфортніший. Це відбувається, зокрема, на першій сесії, коли ви знайомитесь. І як це відбувається? Ви розповідаєте про переваги або взагалі про те, що в собі має компоненти, які метод, і тоді людина сама обирає, чи ви за людину обираєте? Ні, я за людину не обираю ніколи, бо я не є експертом в її стані, вона краще може відчути, що їй більше підходить. Інколи так буває, що людина наперед знає, наприклад, що вона хоче, бо вона вже читала про ці методи, чи вже мала досвід психотерапії, тоді вона чітко може проартикулювати, от я хочу в цьому напрямку працювати. Інколи я можу пояснювати, просто дивіться, є такий варіант, і ось тут буде відбуватися все за такою процедурою, може бути інший варіант. І надаю такі описи, і людина тоді вибирає.
З приводу психіатрії і лікаря-психіатра, з однієї сторони, в нашому суспільстві вже відпадає стигма, але все одно вона зберігається. І як ви тоді готуєте клієнта до того психологічно, що йому потрібно буде звернутися до психіатра, аби, скажімо, не підсилити його стан, в якому він знаходиться, не посилити ще більше тривожності? Чи ви якось готуєте його до цього процесу? Так, я можу пояснювати про те, що це дуже важливо, що лікар буде м'яко з вами говорити, або що його рекомендації не є критично обов'язковими до виконання. Він може вам щось порекомендувати, чи виписати вам рецепт, і все одно останнє рішення є за вами, приймати ці ліки чи не приймати. І це так про те, щоб людина розуміла, що вона керує ситуацією і що вона має вибір. Інколи я можу пояснювати більше про дію антидепресантів, чи розвіювати якісь міфи довкола цього. Бо людина може думати, що я буду навічно приймати ліки, це буде завжди зі мною, або що це схоже на наркотики, чи що ліки викличуть в мене залежність, або там я не витримую побічних ефектів. І от ми говоримо про це, про те, більше про реальність, як би воно мало відбуватися. Я знаю випадки, і не знаю, наскільки вони часті, що клієнт, наприклад, працює із психіатром, із психологом. Наскільки у вашій практиці це є? Можливо, у вас вже є такий досвід? Так воно і відбувається, тобто, що психолог або психотерапевт, він, власне, робить таку психологічну роботу, тобто ви розмовляєте про проблему, стараєтеся знайти її вирішення, опрацювати якісь травматичні періоди. Психіатр, як лікар, він зустрічається з людиною зазвичай раз на місяць, і він спілкується з приводу дії ліків. Чи є побічні дії, чи немає, чи є достатній ефект, чи потрібно скоригувати дозу, наприклад, чи немає якихось змін, які непритаманні людині. Тобто більше таку лікарську позицію займає і дивиться зміни фізіологічний стан. Наскільки довго може працювати такий тандем психіатра і психолога? Залежно від важкості стану, бо інколи від 3 до 6 місяців, інколи довше. Часто медикаментозна терапія буває до року. Анастасія, ми розпочинаємо блок незручних запитань до психолога. Я не хотіла би зараз опинитись на вашому місці. Починаємо. Чому іноді здається, що психолог задає занадто прості або очевидні запитання? Тому що інколи людина може помічати якісь дуже складні переживання, але чогось дуже простого не бачити перед собою. Інколи для нас дуже важливо просто поставити якісь запитання, щоб розуміти, добре людина спить чи не добре, або що в неї з апетитом. Бо здається, що такі прості речі, але вони можуть дуже розширювати нам клінічну картину і давати краще розуміння стану людини. І людина себе теж може краще зрозуміти. Так, тим більше, знаєте, ми себе дуже добре знаємо, але коли ми приходимо до фахівця, який бачить нас вперше, він ще нічого про нас не знає. І тому деякі очевидні питання, наче. Але для людини, для фахівця вона чує їх вперше, бо вона знайомиться з людиною, тому це важливо. Окей, дякую. Як ви реагуєте, коли клієнт бреше або прикрашає реальність? Зазвичай я запитуюся про деталі або пробую розпитати, що зараз з вами відбувається, чи вам зараз важливо, щоб це прозвучало гарно, а що, якби це прозвучало простіше або по-іншому. Тобто я ніколи там не звинувачую, я насправді навіть і ніколи не підозрюю. Зазвичай те, що людина говорить, і те, як вона це говорить, воно про неї щось говорить, і воно дає нам якусь теж діагностичну інформацію. Інколи це може свідчити про недовіру до терапевта, або що у вас ще недостатньо склався такий добрий стосунок, щоб людина могла відверто це сказати. Але ви можете в це сказати, що ти зараз говориш мені неправду? Я не формулюю настільки це грубо, правильно, так? Так. Ви знаєте, тут мені просто дуже перегукується випадок з моєї роботи з психотерапевтом. Я була в стані емоційному, коли я видавала ілюзії за свою реальність. І я десь підсвідомо це розуміла, але я ніяк не могла зрозуміти, чому психолог мені на це не вказує під час сесії чи після. Це було більше про мене, чи чому я очікувала? Скажімо так, верніше, не чому я очікувала, це буде некоректне запитання. Але чому фахівець не сказав, що ти зараз говориш про ілюзію? Мені здавалося, що тоді має бути якийсь розгляючий момент.
Це теж елемент психотерапії? Знаєте, інколи найкраще запитання – це те запитання, яке задане вчасно. Бо терапевт інколи може відчувати, що людина не готова до того, щоб почути якусь таку різку конфронтацію. І деколи краще це сказати пізніше, коли, знову ж таки, цей зв'язок буде кращим. Або інколи терапевт хоче подивитися, як це в динаміці буде виглядати, там, в подальшому, чи це буде змінюватися якимось чином. І в момент, коли буде це внутрішнє відчуття, що клієнт готовий, ми можемо так більш напряму про це говорити, скажімо так. Дякую. Чи можна всім довіряти по-справжньому, якщо клієнт платить за цю довіру? Знаєте, інколи в мене в терапії бувають такі питання, але тоді ми часто говоримо про те, що терапія – це такий особливий вид зв'язку. Тобто це такий стосунок, який не схожий на жодні інші, де людина відверто говорить про свої проблеми, де терапевт витрачає свій час на це, де терапевт так якби користується своїми знаннями для того, щоб допомогти людині. І як і будь-яка послуга, ця послуга є оплачувана. І ми можемо так напряму досліджувати це питання і про це говорити, але насправді оплата за послуги не перекреслює те, що терапевт є чуйним, може емпатувати, чи таким є доброзичливим до клієнта, тому що це якісь такі емоції, які неможливо купити. Але такі запитання у вас бувають? Бувають, так, люди цікавляться цим. Коли психолог каже, це про ваш контроль, дитячу травму, потребу у визнанні, чи немає у вас відчуття, що це є штамп? Бо про дитячу травму, мені вже здається, мені самі відгукується, що вже ж так занадто про дитячу травму з усіх усюд говорять. Але знаєте, якщо ми бачимо перед собою апельсин, і це дійсно апельсин, і всі називають це апельсином, то і ми можемо це так назвати. Тобто, якщо дитяча травма є, куди ми можемо від цього подітися, як ми можемо назвати це іншим словом? Тобто, інколи це дійсно якісь такі надмірні або штампові фрази, або, можливо, відчувається, що терапевт насправді думає не так, але це так більш штамповано висловлює, але це не перекреслює того, що там дійсно може бути справа в дитячій травмі і в проблемах з контролем. Дякую. Чи не боїтеся, що терапія іноді робить людей надто зацикленими на собі, на своїх почуттях і своїй внутрішній дитині? Інколи це може відчуватися як такий маятник. І якщо раніше, до терапії чи в дитинстві ми не мали контакту з тою внутрішньою дитиною, чи вона була така покинута або зранена, то ми були більше в контакті з іншими людьми і не мали цього зв'язку. І деколи ми потребуємо того маятника в інший бік, де ми дивимося тільки туди. Досліджуємо тільки це, або так більше уважно до цього ставимося. І потім воно все одно знаходить свою золоту середину, і ми маємо вже можливість і контактувати зі своїм внутрішнім світом, і взаємодіяти з іншими людьми. Що ви робите, коли ваші особисті переконання суперечать історії клієнта? Буває по-різному. Я розмежовую так свою роботу і, власне, свої якісь людські переконання, і я розумію, що ми всі різні, і людина може відрізнятися від мене. Це не шкодить мені працювати з нею, відчувати до неї емпатію. Але інколи буває таке, що ці переконання кардинально різняться, або я починаю відчувати якусь таку особистісну образу або хвилювання чи щось таке, і в такий момент я можу відверто про це казати, і якщо я бачу, що це впливає на терапію, то скерувати цю людину до іншого фахівця. Дякую вам. Ми переходимо до блоку особистих запитань. Зараз у нас блок особистих запитань. Анастасія, поїхали. Чи втомлює вас бути психологом навіть у побуті, коли всі чекають, що ви завжди врівноважений, ви маєте всіх розуміти? Як воно вам з цим? Знаєте, я стараюся це розмежовувати, і я дуже часто це комунікую, особливо своїм близьким чи друзям. Я говорю про те, що зараз я в позиції твого друга чи твоєї близької людини, і я не буду так про це глибше говорити або надавати якісь поради, бо тоді дійсно це так дуже виснажливо, і це в такому постійному режимі аналізу можна перебувати. А насправді в кабінеті я така більш спокійна людина в житті, я можу бути така трошки більш експресивна, більш емоційна, і я так переключаюся і приймаю цю свою частину. Але визначення теж психолог.
Наскільки воно часто вас переслідує? Таке може бути, і інколи я можу так трошки гостро відповідати, що я психолог в кабінеті і за гроші. І уникати якихось відповідей або так. Як ви зрозуміли, що саме психологія – це ваш шлях, а не спроба вилікувати себе? В мене насправді такий дуже органічний був прихід в психологію, бо коли там всі вибирали свою майбутню кар'єру, я була доволі розгублена, і в школі я потрапила на олімпіаду з психології. В нас був такий предмет, виявилося потім, що це не так часто буває. І, власне, я туди потрапила в середовище людей, які цим цікавляться. Я, по-перше, достатньо матеріалу тоді про це прочитала. І я зрозуміла, що мені, по-перше, дуже цікаво, що я можу читати багато і так не відриватися від матеріалів, і що мені досить непогано це вдається, і тому я пішла. Тому в мене якраз, мабуть, той випадок, де я не намагалася зрозуміти щось про себе чи врятувати себе, а власне, що це мене дійсно щиро зацікавило, і я туди прийшла. Це не означає, що я не дізналася нічого нового про себе в ході навчання, бо все одно ти щось відкриваєш, розумієш, що десь ти був зранений, чи десь були якісь складні моменти. Так от, олімпіада з психології призводить до професії. Якщо клієнт запросить вас на каву, що ви будете робити? На жаль, я йому відмовлю. Тому що... Ви не любите каву, чи ви даєте перевагу чаю? Ні, каву дуже люблю, але такі неофіційні зустрічі з клієнтами – це порушення етичного кодексу, і ми не можемо собі цього дозволити. Це категорично? Так. Окей. Чи проживали ви тривожно-депресивний стан? Так, в мене бували і періоди такого депресивного настрою, і я така людина, яка інколи може тривожитись більше, ніж потрібно, але я так стараюся бути уважною до себе, бо деколи, знаєте, якийсь знижений настрій або така надмірна тривожність мені підказує, що я занадто втомлена, і мені треба більше часу для того, щоб відновитися, чи так поробити те, що я дуже люблю. Але, знаєте, будь-яка людина може захворіти на тривогу чи на депресію, ніхто від цього не застрахований. І це не робить нас якимись гіршими людьми чи якимись не такими. Головне відчути ці стани і вчасно звернутися по допомогу або допомогти собі самому. Я колись для себе таке, можливо, я десь його запозичила. Тут мені вже, чесно кажучи, перше джерело важко дослідити. Визначила такий стан внутрішній псих мій. І я розумію, що його потрібно десь вигуляти. Чи є він у вас і як ви його вигулюєте? Внутрішній псих, я б так не сказала, я така... Оце моє. Так. В мене є мій внутрішній музикант, бо в мене є друга освіта, і я граю на скрипці, граю в оркестрі, і це мені так дуже допомагає балансувати роботу, десь бути зовсім іншою, бо там, коли ми граємо танго, то це бути більш пристрасною, чи грати якусь сумну музику і там якісь сумні свої емоції через це проживати. То ось таке. А в якому оркестрі ви граєте? В оркестрі Львівської політехніки, який називається «Поліфонія». Тепер буду пильно стежити за афішами. Ким би ви хотіли бути в дитинстві? Я була дуже невизначеною в цьому плані дитиною, і в мене дуже було багато різних варіантів. Я, власне, і з музикою хотіла зв'язати своє життя, і лікаркою хотіла бути, і вчителькою, як мама, хотіла бути. І так дуже довго вибирала, примірялася, і врешті доля мене привела в психологію. А чому ви тоді обрали все-таки шлях психології, а не музикантка далі, як професія? Знаєте, музика, вона прекрасна, але коли ти постійно в цьому, коли ти гастролюєш, коли ти багато займаєшся, і в тебе, наприклад, болить спина, чи є інші складнощі, то це важко зробити своїм хлібом, скажімо так. Яку свою внутрішню рану ви ще не загоїли, навіть працюючи з чужими? Якщо ви можете про неї сказати, звісно. Мені складно відповісти. Окей. І що в людях вам насправді найменш зрозуміло, навіть після 6 років практики? Знаєте, найменш зрозуміле – це коли я слухаю історії, в яких було багато насилля. І
Я насправді, коли прийшла в професію, я відкрила для себе, наскільки часто в дитинстві люди стикаються з домашнім насиллям чи насиллям на вулиці або в школі. І мені досі інколи складно осмислити, як інколи найближчі люди можуть бути нашими найбільш жорстокими ворогами. Дякую. Друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами. Анастасія Бойко, практична психологиня, психологічної студії «Сенс», консультантка у напрямках когнітивно-поведінкова терапія, схемотерапія, психоаналіз. Сьогодні провела нас шляхами тривожно-депресивних розладів, як туди увійти, як звідти вийти. Я вам дуже дякую, Анастасія. Дякую. А ви залишайтеся з нами. Наступна серія психотерапії з сенсом вже незабаром. Підписуйтеся, лайкайте і будемо розвивати наше ком'юніті.